Підрозділ «Беркут» після революції ліквідували. Частина беркутят розлетілася, дехто з них ховається у Криму, дехто воює на Донбасі на боці так званих ЛДНР. Але є й такі, що пройшли переатестацію. Запевнили, що все переосмислили і влилися у новий спецпідрозділ. Наш Артем Куля потрапив у святая святих, у центр, де готують українських Рембо. Зона АТО. Вузькою дорогою суне бронетранспортер. На броні – озброєні люди. Здавалося б, звичайна річ на війні. Військові їдуть на позицію. Але ці бійці – незвичайні солдати. Вони прямують на спецоперацію. Була поставлена задача в районі міста Первомайська провести розвідку і устроїти засадні дії на колони противника. Спецпризначенець на позивний Жан пригадує, як вони перейшли лінію фронту. І заглибилися у тил сепаратистів. Німі, як тіні. Іноді буває навіть, що ти розумієш свого товариша по вираженню лиця. Неподалік траси, що є для бойовиків стратегічною аортою, знайшли мікроавтобус. Без водія, але набитий зброєю. На передньому лобовому стеклі був пропуск ЛНР-ДНР з надписю «Безпрепятственний в'їзд». А вже незабаром почули гуркіт мотору тих, кому все це призначалося. Появились люди в воєнній формі вооруженості. Десятки бойовиків у двох автобусах. Вони почувалися самовпевнено, переконані, що на окупованій території безпечно. Група Жана налетіла як вихор. Командиром групи було прийнято рішення діяти мгновенно і відкрити вогонь на пораження. Було два пулемета, автомати, працювали поствольні гранатомети, кидали стручні гранати. Я добре бачив, в яку сторону висипається противник, куди він убігає. Він навіть не розумів, откуда йдеться вогонь. Він перше час вибігав на нашу сторону, просто прикривався технікою і не знав, що йому стріляють прямо в спину. Коли сепаратисти згрупувалися, було вже запізно. Техніка повністю була розбита, просто в решето. Некоторі машини горіли. Противник просто по дорозі був розбросаний. Спецпризначенці відступили так само швидко, як і атакували, залишаючи за собою димову завісу. По даним радіоперехвату стало відомо, що в тому бою сепаратисти втратили порядка 70-80 чоловік. Це була одна із поточних операцій армійського спецназу України. Саме на його базі нині почали розбудовувати сили спеціальних операцій. Якщо порівняти сили спеціальних операцій, то це скальпель в руках опитного хірурга. Еліту Збройних сил. Сили спеціальних операцій – це високотехнологічний рід військ і, прямо скажемо, не дешевий, тому що це сучасна зброя, засоби виявлення, засоби транспортування, засоби захисту. Із сотень бажаючих сюди відбирають лише п'яту частину. Потрібне володіння зброєю. Вміти стріляти з техніки, з різних видів оружия, пістолети, автомати, снайперські винтовки. Бути готовим до підводних занурень. Психологічна готовність чоловіка бути в водному пространстві, в замкнутому пространстві. І до стрибків з парашутом. Глибина виброски розвідгруп спеціального призначення значительно глибше в тил противника, ніж висадка підрозділень високомобільних десантних. Висковий спецназ виконує прицел 1600 метрів з інтервалом кожні 2 секунди. Швидкість літаку 140 км на годину. Вони проходять надскладні тренування, досягаючи меж фізичних 30-кілометрові, 40-кілометрові марші у повній викладці з рюкзаками і психологічних можливостей. Ніхто не знає, як себе поведе в ситуації, коли от вбивають його друзів рядом, або його йому потрібно стріляти в інших людей. На війні, як на війні, треба бути готовим до найрізноманітніших завдань. Виходити в тил противника, чекати, робити засаду, через 5 хвилин все помінялося, прийдеться заходити в город штурмом. Задача – це все-таки, звісно, ведення розвідки, спецзадача – це засади, нальоти, диверсії. Все це входить в роботу спецназу. Іноді, звісно, і наблюдення, коректировка, наводка артилерії, авіації.
І все це невеличкими групками. Успіх залежить від фаховості кожного бійця. 2-3 чоловіка для війни, точно, грубо говоря, ну, це не стали небольші потери. Якщо в нас групи випадають 1-2 чоловіка, це вже провал операції, на самом деле. Саме тому їх готують як медиків. Боєць ССО практично напівхірург. Всі види перев'язок, учились друг другу ставити капельниці, уколи. Проводили з ними заняття в моргах, щоб люди були готові до цього психологічно. У таких підрозділах мало мати гору м'язів. Не накачані здорові парні, а виносливі, умні, хитрі, жилісті парні. Служба у військовому спецназі – перш за все робота розумом. Бо кожна спецоперація – це як гра в шахи із ворогом. В спецназі потрібно думати, в першу чергу, і діяти головою. Не в сенсі відкривати двері головою, да? А в сенсі знайти ту голову, яку ти відкриєш. Недаремно бійці ВССО називають таємною зброєю. Вони діють у тіні і виконують операції із ювелірною точністю. Дякую, Артеме. Отже, це єдиний армійський спецназ, а ще нині формується єдиний спецназ МВС. Головна задача – все структурувати і отримати реальні боєздатні підрозділи. Бо донедавна як було? Спецпідрозділів – десятки, а ворога зустрічати нікому. Пам'ятаєте міліцейський «Беркут», «Сокіл», «Гепард», «Барс»? Цілий зоопарк, пробачте. Хто ж його розплодив за роки незалежності? А головне – навіщо? Для чого, приміром, було створювати такі специфічні кишенькові спецнази, як податковий, або, смішно сказати, горіховий? Кремезні, грізні, з автоматами напоготові. Про таких кажуть міцні горішки. Ось вони в Одесі, на подвір'ї місцевого підприємства. Дякую, грубо говоря. Оточили вантажівку, можливо, в ній заручники чи терористи. Із Запорожжя 20 чоловік спецназу приїхали. Але ні, міцних горішків цікавлять звичайні горіхи. Фура завантажена волоським горіхом. Власне, за ним спецназ і прислали. Ізимається товар, ізимаються документи, а потім розбирайтесь. Ці браві хлопці – спецпідрозділ податкової поліції з Запоріжжя. Ну як іще охороняти горіхи, як не з автоматом та у бронежилеті? Одеські підприємці запевняють – це рекет. Розбиратися приїжджає губернатор. Начальник, де ваш? До Михаїла Саакашвілі виходить чоловік, що називається слідчим ДФС. Ви чому йдете просто загружений, куди ви возите? Наложений арест. Сьогодні, 13 апреля, погрузка і транспортировка почалась вчора. Чому? На язикі уголовного кодексу це називається кража, извините. Підприємці кричать, грабують, податківці звітують, що борються із нелегальним збутом горіхів. Горіхова мафія заробляє нині не менше, ніж нарколабораторії, бо не сплачує податків. Податківці кажуть, прийдеш без спецназу, прийом ось такий. На якому основі ви орехи подали? Ви вивчали? Ну що ти береш? Ну? Це податківцям дістається на горіхи від сумських підприємців. Не вивчали орехи? Тому, приміром, на горіховий обшук в Умані приїхали вже із підкріпленням. Знайоме обличчя, ми ж його вже бачили в Одесі. Буде законний обиск і все, тут, якщо все нормально, тут Мандалі що сказали, оружие, наркотики. Ті, кого підозрюють у горіхових махінаціях, у відчаї. Не успокоїмося, це наш хліб! У цих людей своя правда. Кажуть, податковим спецназом лише прикривають приватні бізнес-інтереси. І таке відбувається не лише навколо горіхів. Все подряд, що є на ринку, це і є карманные силовые структуры, которые выходят, становятся якобы по защите интересов. Одеса цієї весни вхід до місцевого житлового кварталу «Лотос» заблокували невідомі спецпризначенці. Лучше не подходить. У цих будинках живе китайська та в'єтнамська діаспора. Та в чому вона завинила, люди в чорному не говорять. Они были экипированы в черные костюмы, балаклавы и просто без вопросов всем вламывались в двери. Нам вдалося з'ясувати, це на запит прокуратури шукали докази організованої злочинної групи вихідців із Південно-Східної Азії. Та ось іноземці-мешканці району розкажуть дивні деталі. Брали все, что видели на ходу у себя. Деньги, компьютер. Вот вынесли просто сейф с квартиры и взломали его. Невже все це речові докази?
Донедавна на державному утриманні в Україні було зо 5 десятків усіляких спецназів. Кожен руководитель відомства хотів мати свій карманний спецназ, як би потішити своє лічне тщеславие. Або мати вагомий аргумент у політичних розбірках. Пам'ятайте 2007-й? Біля Генпрокуратури справжнє шоу. Спецназівці перестрибують через паркан, вибивають двері. Розчищають дорогу міністру МВС Цушку. Він іде звільнити крісло для старого нового генпрокурора Піскуна. Усередині ще веселіше. Титан щепився із бійцями управління держохорони, яке охороняло будівлю. Її керівнику Валерію Галатею теж дісталося. Гепард, грифон, тигр, ягуар, скат, барс, кобра. І це лише частина цього спецзоопарку. Якщо ви там наплодите много спецназів, це не факт, що це вам допоможе. Да, кожен райсовет може обзавестись там спецназом, понимаете, там, набрати якихось людей, особим образом їх підготувати. А ось про це задумалися лише в останні роки, уже після революції. Як реформувати кількість у якість і зробити поліцейський спецназ, нехай один, але дієвий. І ось він, новий український спецназівець Міністерства внутрішніх справ. Тепер його головне завдання – безпека наших міст та наших осель, а не зачистка демонстрантів. Замість купи колишніх міліцейських підрозділів створюється єдиний корпус оперативно-раптової дії, скорочено КОРД. Гучна назва, гучні амбіції, але що ж ці хлопці вміють насправді? От і ми поцікавились. Київ, готель, а навколо нього люди у повній екіпіровці. Біля припаркованих авто займають позиції стрілки. Під їхніми прицілами вікна готельних номерів. За одним із них особливо небезпечні злочинці. Чоловіки в екіпіровці діляться на групи. І поки одні атакують з вулиці, інші заходять всередину. Швидкі і беззвучні, немов тіні. Усе, як у реальному кінобойовику. Ось вони вже на сходах. Ще за мить перевірять кімнати на потрібному поверсі. За одними із дверей ховаються люди зі зброєю. Але недовго. Цей блискавичний штурм не із кінозйомки. Свої навички відточує новий український спецпідрозділ КОРД. КОРД у нас спецпідрозділення поліції, яке виконує особо опасне завдання. Це ті, на кого має спиратися патрульна поліція. І не тільки. Це задержання особо опасних преступників, освобождення заложників, допомога поліцейським в случае огнєвого контакту. Для цього КОРД озброєний за останнім словом науки. Пістолети Glock та Jericho, автомати та снайперські гвинтівки, Форт, карабіни, дробовики з різними зарядами. Ось ці навики характерні для бійців спецназу. Зверніть увагу, у закритих приміщеннях кордівці як риба в воді. Посилені тренування саме там, де можна знайти купу схованок. Появилась нова дисципліна, це у нас наживий бой. Бійців сюди відбирали по всій країні. Але, звісно, найперше робили ставку на тих, хто вже мав підготовку. І вибираються лучші з лучших. Раз, два, ні, три. Та окрім фізичних випробувань, є й психологічні. Супермени мають показати характер. Ти живеш в постійному напряженні і в залежності від агресивної окружаючої середи. Проводять тренінги ребятам, де вони працюють над собой, как бороться с страхом, как бороться с самим собой в иной или другой ситуации. Спецназівця не можна виховати за кілька місяців. Це роки тренувань. Не дивно, що до КОРДу потрапило чимало колишніх бійців «Беркуту» та «Соколу». У відомстві запевняють, усі тільки після переатестації. Тепер вони – еліта поліції і конкурент СБУшні «Альфі». Два подразделения, которые дублируют практически друг друга. Альфа уже существует 20 лет и с хорошими традициями, навыками и уровнем подготовки бойцов, а КОРД только создается.
Но он создается в системе МВД. Зачем это дублирование? Я не могу сказать это. Есть люди наверху, им виднее. Корт, так би мовити, єдиний поліцейський спецназ. ССО – єдиний армійський. Стратегічна мета – замінити 50 різних видів спецназів на усього кілька реально дієвих. Не плодити більше звіринців заради амбіцій чи інтересів окремих чиновників та місцевих князьків. А зробити так, аби в країні було кому протистояти реальним загрозам. Бо їх нині вистачає. Російські диверсанти, світові терористи та й кримінальний світ останнім часом пішов у розгул. План прекрасний. Побачимо, що матимемо у результаті.